Центральна виборча комісія, можливо, буде займатися опитуваннями на виборах. З такою ініціативою виступили у фракції «Слуга народу», зареєструвавши відповідний законопроект 3 вересня. І вже наступного дня без публічних обговорень планували винести його на голосування. Але спікер Верховної Ради зняв його з порядку денного, пояснивши неготовністю документа. Крім того, ініціатива викликала спротив опозиції та експертного середовища. То навіщо Центрвиборчкому хочуть дати нові функції? І чи не стане це інструментом маніпуляції громадською думкою? У пояснювальній записці автори закону пишуть, що ЦВК хочуть надати право проводити опитування в день голосування на загальних та місцевих виборах. Причому як по всій Україні, так і в окремих регіонах. Але для проведення соцопитування має бути рішення Кабінету міністрів України, який і визначить перелік питань. Мета законопроекту – налагодити інформаційну взаємодію між органами державної влади та громадянами. Але запропоновані зміни суперечать логіці роботи Центральної виборчої комісії та її повноваженням, наголошують у Всеукраїнській громадській організації «Комітет виборців України». Повноваження Центрвиборчкому виписані у законі про ЦВК. У ньому не йдеться про проведення будь-яких соціологічних або інших опитувань у день голосування. Ба більше, до кінця не зрозумілий механізм реалізації ініціативи. Гарні справи ніколи не робляться таємно. Тобто, якщо група депутатів розробляє законопроект, було б цілком логічно представити його в експертному середовищі, публічно пояснити свою позицію, позицію Центральної виборчої комісії, позицію депутатів. Тут складно говорити, тому що сам законопроект, нам відомий лише кілька абзаців, а сама суть – це складна політтехнологічна гра. Ви знаєте, дуже часто подібні історії вигадують політтехнологи, які не продумують, не апробовують, не моделюють ситуацію. От вони мислять категорії на фішок. Ми придумали фішку, і це нам допоможе вирішити те чи інше питання. Чимало користувачів інтернету порівняли ідею соціологічних опитувань ЦВК з екзит-полами. Але це не зовсім так. Екзит-поли – це опитування на виході з виборчих дільниць, які будуть проведені обов'язково низкою організацій, зокрема комерційними телеканалами і соціологічними структурами. То що ж таке соціологічні опитування від ЦВК? А тут йдеться про те, що виборець отримує фактично ще один бюлетень, тільки це буде не бюлетень, а форма для голосування на так званому псевдоопитуванні, де він визначиться із ключовим питанням. Тобто він буде визначати за кандидата, буде визначати за партію і загальним питанням, які влада може винести на розгляд у день голосування. Які саме питання у майбутньому можуть бути винесені в опитувальник від ЦВК, достеменно невідомо. Але противники змін вважають, що у нього можуть включити питання, наприклад, щодо статусу Донбасу чи відносин з Росією, що буде фактично сприйматися суспільством як псевдореферендум. Щоправда, у законопроєкті передбачені певні запобіжники, зокрема, не можуть бути включені до переліку теми, пов'язані з тимчасово окупованими територіями. Вибори, економіка, амністія, порядок управління і все, що пов'язано з країною-агресором Росією. Хоча експерти припускають, що під час обговорень такі норми можуть прибрати з документів. Ми чули неодноразово від представників влади заяви про необхідність винести на референдум питання війни з Російською Федерацією. Трішки більше року тому очільник Офісу президента Андрій Богдан, очевидно, це була не його позиція, а позиція владної команди, він говорив про те, що майже дослідно питання Донбасу необхідно винести на референдум. І тому, якщо для референдуму це буде досить складно, тому що все-таки в Україні достатньо сильна опозиція, і може це викликати достатньо сильний протестний рух, то винести отакий м'який формат псевдореферендуму або напівреферендуму і опиратись на позицію громадської думки, я подібного не виключаю. Ще одна причина не на користь змін – загроза використання адміністративного ресурсу задля накручування голосів, вважає Кошель. Мовляв, навіть якщо нинішня влада не використає адміністративний ресурс, то цим скористається хтось із наступників.
Як стверджують експерти, для того, щоб запровадити реальний механізм народовладдя, необхідно вирішити законодавчі проблеми, пов'язані з проведенням всеукраїнського референдуму, паралельно ухвалити закон про місцеві референдуми. Натомість те, що пропонують у фракції «Слуга народу» зараз, викликає занепокоєння. Цього року відбудуться місцеві вибори за новою виборчою системою та, на додачу, в умовах пандемії коронавірусу. Тому зараз зміни можуть тільки заплутати виборців, ускладнити виборчий процес та підрахунок голосів.